Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні колеги, недоторкані ви наші, як любить казати геніальний прокурор Юрій Віталійович Луценко. Як ніби він сам тут не був, як ніби він десь там з іншої планети до нас з'явився. Чесний, непідкупний, без політичних мотивацій, юридично грамотний. В цьому залі, шановні колеги, недоторкані ви наші, є достатньо багато фахових юристів. Ніхто з них мені не може пояснити, що це таке. Називається воно поданням Генеральної прокуратури на притягнення мене до кримінальної відповідальності. Це вже третє подання персонально на мене, одне було від Шокіна, вже друге від вас, Юрій Віталійович. І в даному випадку я рекордсмен, чим горжусь, внесу це обов'язково в декларацію. Це макулатура. З юридичної точки зору це сміття. Це жоден юрист не може назвати поданням, фаховий. На відміну від вас, Юрій Віталійович, ви мені у звичній для вас фамільярній і з верхній манері сказали на засіданні регламентного комітету «вчись, розумнику». Я вам відповідаю, я вчуся, я студент другого курсу юридичного факультету. Ви могли б теж поступити і вчитися. Я дуже просив би, щоб уважно послухали, хто не читав, має юридичний фах. От подання на притягнення від депутата Лозового до кримінальної відповідальності. Провадження від 20.06, подання від 21.06. За один день розслідували справу щодо народного депутата. Це взагалі як? Це може зразу без суда і слідства? Далі. Саме подання, в самому поданні ви апелюєте до висновку ДФС і до рішення самого чесного і непідкупного Печерського районного суду, яке ви, до речі, згадували тут з цієї трибуни. Конкретно рішення по мені в Печерському районному суді приймала суддя Літвінова, що є конфліктом інтересів. Суддя Літвінова після суду над добровольцем, українським патріотом Володимиром Гроцковим, поручителем якого я був, як і ще десятків добровольців, суддя Літвінова написала на мене заяву в Національну поліцію. Розгляд нею справи щодо мене є конфліктом інтересів. А тепер, шановні колеги, я, користуючись нагодою, скажу, мабуть, те, що не є зовсім правильним. Те, що не є з правової точки зору коректним. Але враховуючи, що виступали, шановні колеги, з різних фракцій позафракційні і озвучували тези своєї політичної програми, можливо, на це право маю я. В програмі Радикальної партії Ляшка чітко, чорним по білому, багато років написано. Скасування депутатської недоторканності, скасування недоторканності суддів, можливість імпічменту президенту, закон про тимчасові спеціальні слідчі комісії. Ці тези були проголосовані першим з'їздом Радикальної партії 7 серпня 2011 року, на якому я, Юрій Віталійович, отримав партійний квиток 000002, другий номер, другий партійний квартквиток. Я цим горжусь, це є для мене цінністю, і я його вніс в декларацію. Фахові юристи обґрунтують вам будь-який, назвавши тисячі прецедентів по всьому світу, коли цікаві партійні квитки продавалися за аукціонів за достатньо великі суми. Я розумію, Юрій Віталійович, що для вас партійний квиток не може бути цінністю, бо ви кожні вибори йдете від іншої партії. Ви тут говорите, недоторкані ви наші, про нас усіх, вийшовши рік тому з цього залу. Я хотів нагадати, Юрій Віталійович, ви останні 20 років або сиділи в цьому залі, або працювали міністром чи генпрокурором, або сиділи в тюрмі. Ви більше нічим не займалися. Перший раз, Юрій Віталійович, ви обіцяли скасування депутатської недоторканності в 1998 році, коли балотувалися по 152-му виборчому округу в місті Рівне, нашому разом рідному згадуваному. Ви це обіцяєте 20 років. Як вам не соромно? Ви сиділи в цьому залі, ви палець о палець не ударили для того, щоб скасувати депутатську недоторканність. До речі, Юрій Віталійович, на виборах 98-го року ви активно паразитували на достатньо авторитетній в Рівному людині, на вашій вчительці Тамарі Петрівні Шмиризі. Ви чомусь про це забули, Тамара Петрівна дуже хвора, буквально вчора виписала з лікарні. Я вас по-людськи прошу, позвоніть їй, будь ласка. Тепер саме головне. Теж хочу, щоб слухали фахові юристи.
З бухти-барахти ДФС саме визначило вартість задекларованого мною майна і на підставі цього звинувачує мене нібито Генеральна прокуратура у несплаті податків. По-перше, Юрій Віталійович, в цьому залі є двоє моїх колег, яких ви звинувачили в тому самому. І по В'ячеславу Константиновському, і по Сергію Рибалці ви визнали, що такого, що це нічого нема, що це придумали ваші підлеглі і закрили ці провадження. Я закликаю вас знайти мужність і вибачитися перед В'ячеславом Леонідовичем, перед Сергієм Вікторовичем. Ви були щодо них неправі, майте мужність вибачитися перед ними. А тепер, ви на засіданні профільного регламентного комітету обґрунтовували ймовірну несплату мною податків, абсолютно висмоктану з пальця переліком задекларованого мною майна. Мовляв, якщо я задекларував, воно стільки коштує, я сам так вважаю. Юрій Віталійович, а чого тут не все моє майно? Чому тут немає, наприклад, партійного квитка? За вашою логікою, його теж треба сюди вносити і звинувачувати мене в несплаті податків по ньому. Так само. А серед того, що ви вважаєте, що я податок не сплатив, є картина Марка Грися, який, будучи достатньо відомим художником, не продавав жодного разу свої картини, двічі в житті дарував своїм друзям, мені і колезі Ігорю Мосійчуку. Вам судовий експерт на комітеті обґрунтував, що неможливо визначити вартість. Мосійчук декларацію, до речі, не вніс. Визначиться, будь ласка, кого треба за це судити, мене чи його. Наступне. Я, як людина чесна, вніс декларацію і все. Я взяв, шановний Юрій Віталійович, бо ви в чужому оці соринку бачите, а в своєму не бачите колоди. Я взяв, Юрій Віталійович, вашу декларацію. На по каналу ICTV, в програмі «Інсайдер» ви з гордістю показували свою колекцію холодної вогнепальної зброї. Як людина, яка любить зброю, я вам, чесно кажучи, навіть трошки позаздрив. Разом з тим, відкриваємо вашу декларацію, розділ «Рухоме майно». Ювелірні вироби, пальто з хутром, шафа книжкова, сумка Шанель, сумка Діор. Де зброя? Ви збрехали в своїй декларації. З цього приводу я хотів би, користуючись цією найповажнішою трибуною, звернутися до керівника Національного антикорупційного бюро, пана Артема Ситника. Артем Сергійович, я прямо на комітеті підписав заяву про злочин, вчинений генеральним прокурором Юрієм Луценком, який вказав в своїй декларації недостовірні дані. А тепер, шановні колеги, я прошу вас подивитися на ложу, де сидить генеральний прокурор. Ви нічого не помітили цікавого? Там сиділа ще одна людина. Спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький. Назарій Іванович пішов, тому що, розслідуючи по мені провадження в Національне антикорупційне бюро, його закрило. Немає ні підозри САП, немає ні підозри НАБУ, ні подання САП, Юрій Віталійович. Це ваша навколо юридична самодіяльність, те, що ви зробили це подання. Це є перевищення ваших службових обов'язків. Ви минулий раз, ви тут згадуєте, хто де сидів, то я хотів нагадати, Юрій Віталійович, що ви сиділи за перевищення службових обов'язків. Я нікому не бажаю зла, я Бог свідок, сьогодні поставив свічку за ваше здоров'я і по-християнськи вас уже пробачив і попросив Бога, щоб дав вам мудрості. Знаєте, ви поставив, до речі, в Феодосійському монастирі біля ікони Миколи Чудотворця, біля якої висять дари цієї чудотворної ікони, в тому числі хрест з мощами, який подарував я. Шановні колеги, подивіться, я всяке в житті бачив, такого ще ні. Експерти ДФС разом з слідчими Генпрокуратури оцінили вартість мощей 121 тисячу гривень. Ви хоч Бога побійтесь, я розумію, що ви людина комуністичного виховання, але майте повагу до почуттів віруючих людей. Ви, до речі, коли я вас це спитав на комітеті, ви, Юрій Віталійович, сказали, що ви будуєте церкву в Рівному. Наша команда допомагає будівництву декількох храмів Української церкви в місті Рівному. По жодній з них я не чув про якусь там допомогу від вас. І про те, що ви будуєте церкву, це стало новиною. Розкажіть, будь ласка, я, можливо, долучусь до будівництва, яку ж церкву і де ви будуєте саме в Рівному. Тепер, саме головне. Тут колега Довгий вибачався за те, що
голосував за призначення некомпетентного генерального прокурора Юрія Луценка, генерального прокурора без вищої юридичної освіти. Мені немає за що вибачатися. Нашій залізній команді немає за що вибачатися. Я взяв стенограму цього голосування. Ми голосували проти, тому що голосувати за генерального прокурора без юридичної освіти – це те саме, що віддати свою дитину на операційний стіл хірургу, який не вчився в медичному університеті. І наслідки всього цього ми зараз бачимо. Коли Генеральна прокуратура України, яку я як державник шаную як інституцію, зганьблена і перетворена в цирк вашою і вашими підлеглими юридичною безграмотністю, коли чітко на обличчя видно політичну мотивованість, коли ми говоримо про те, що треба знімати депутатську недоторканність, її треба знімати з усіх. Я за це не ховаюсь, я знаю, що я справу розвалю в суді. Але я чітко розумію, на що ви робите. Ви мстите радикальній партії за нашу позицію. За те, що наша фракція одноосібно, одноголосно не голосувала ні за антиконституційний закон, який дозволяє обирати генеральним прокурором особу без вищої юридичної освіти. Не голосувала за ваше призначення. Не голосувала за ініційовані вами драконівські зміни до Кримінально-процесуального кодексу, проти яких виступила адвокатура, тому що вони дають тиранічні повноваження прокуратурі як системі і забирають права у захисту. Ми за це не голосували. Більше того, і наш лідер Олег Ляшко, і я особисто стояв цієї трибуни в день цього голосування і закликав колег: схаменіться, що ви робите? Багато хто з вас зараз про це шкодує. Тому що Юрій Віталійович Луценко, який запутався, на кого записаний будинок, в якому він живе, 80-50-метровий, тому що ви сказали, що це ваш будинок. А в вашій декларації, Юрій Віталійович, написано, що його власником є Нарембік Степан Васильович, 75 років, 12 років на пенсії, ваш тесть за сумісництвом. Далі. Юрій Віталійович, невже до вас досі не дійшло? Навіть сьогодні до Олега Ляшка і до мене підходили гінці домовлятися. Ті, щоб пан Олег прийшов до вас домовлятися, ті, щоб я за його спиною до вас на поклон прибіг. Того не буде. Ніхто не буде з нашою залізною командою ніколи розмовляти мовою шантажа, чим ви займаєтесь. Не на тих нарвались. Дякую, слава Україні!